путешествовать, да, бро? Отбей. Ну, документи забрали. Чекаємо, сидимо. Всім йо, я у Вроцлаві, і у нас починається підготовка машини. До чого, можливо, ви вже знаєте, а можливо, дізнаєтесь. У мене там треба масло поміняти, подивитися, що позаду там мене хрустить. Коротше, є чим позайматись, враховуючи, що машині треба проїхати буде досить багато. Це сервіс, який відкрив чоловік моєї сестри. Ми будемо зараз дивитись, що треба міняти і... Коротше, що треба обслужити і поміняти, такі справи. Так, ну що, масло я злив. І зараз вже поміняв топливні шланги, бо я не знаю, видно вам чи ні, от вони такі пошерпані. Коротше, вони, блядь, вже галімі. Тому я вирішив це поміняти, вже це зробив. Поміняв топливний фільтр вже. Ну і зараз, мабуть, або стартер, або ступічний. Так, ну що, привод, коротше, вже знятий. Не знаю, чуєте чи ні, але видно, що підшипничок прям чітко закінчився. Так, ну що, це другий день, от вон мій захист, от моя яхта. Вчора я поміняв масло в редукторі, в коробці. Ці паливні магістралі, які були потріскані, масло в двигуні, фільтра. Ти взяв з собою ще резиночку, там валяється на задньому сидінні. Хочу підкинути одразу покраще резину на тачку, щоб у тріп спокійніше було їхати. Ну і резину, яка там погірше, але ну, цілком вона ціла, я її просто з собою візьму. Про всяк випадок, скажімо так. Ну і все. Займаємось, коротше. Так, що, у нас нова локація, задній ступічний поміняли, все вообще чітко. Хотів накинути свою резину, на якій я приїхав з України, але... Коротше, шиномонтажники, я цього не бачив, в'їбали тут мені корд, затоталили і порвали, поняли, типа... Давайте я вам покажу, щоб не бути піздоболом. Бачите, як порвали. Ну і все. Типа протектора ще вообще, блядь. Така, так шкода. Зараз домовились, спробують натягнути 205-40, а я їм віддам за це 255-35, яку мені подарував поляк, як тільки я сюди приїхав. Коротше, займаємось. Це я готував машину до Австрії, але поїздка була зірвана поліцейським приймаловим. Кому цікаво, хто цей відос не бачив? Коротше, зверху ссылка. Так от, за допомогою такої художньої вставочки, ми з вами переносимось в інший день. Знаєте, чому я іноді сміюсь з того, що мені кажуть, що низька машина, це непрактично, або щось таке? Тому що, отак от, дивіться, я загрузив кабрик. І ми будемо зараз переїжджати. Я зняв задню сідушку, щоб більше був об'єм. Дуже плотно це все. От дивіться, коробки. Тут чемодан, тут посередині ще. Воно, бачите, коробки. Коротше. Майже пікап. От, блін, вообще. Тут вирізати ще дирку до багажника і буде вообще чітко. Зараз цю херню закрою.
Ще наб'ю багажник, і це буде перша ходка. А куди ми переїжджаємо, ви дізнаєтесь згодом. І чому? Все вам розкажу, бо... Щоб ви знали на майбутнє. Якщо б людина використовувала більше, ніж 30% свого мозку, то в кабріолеті вона б отут в карманчику для криші перевозила б речі. Це взагалі, я думаю, прикольне місце для контрабанди. Прикиньте, ну, типу, ніхто не здогадається, що там щось буде лежати. Так. Зараз спробую при вас це все закрити. Опа, офіціально тепер буду відстоювати права кабріолетів, понятно? Так, ну що, це перша ходочка. Машина дуже плотненько завантажена, я прям кайфанув. Ну, типа, реально нагрузили, дай Боже. Хотіли зняти бус, але так як я ще буду 3 рази їздити по-любому, бо треба тут в справах, я вирішив, що типа, от це друга ходка, і я думаю, що це половина наших речей. Зараз я ще з чуваком Старіком, якого ви могли вже тут бачити на каналі, приїдемо з Кракова і ще загрузимо 2 тачки. От, і повернемося там. Головне, щоб не лопнули пружини. Тут кілограм, мабуть, я не знаю. Ну, 200, мабуть, є. Мама, а ти скільки важиш? 74. Значить, 274 десь кілограми є у нас. Ну все, ми поїхали. Ну що, Беха умнічка. Перша ходка. Сьогодні буде ще одна. Оце, коротше, будинок новий. Прикольні є гаражі тут, і можна зняти, але такий в'їзд, от бачите. Ну, типу, перепад тут високий, і там, типу, перепад великий, то... Не знаю, поки мені гараж цей не потрібен, бо виїжджати-заїжджати кожного дня я в таку шнягу не хотів би. Можливо, треба буде то в майбутньому, коли я куплю собі Honda Civic. Беха пушка загружена, блін, під самий потолок привезла, все чітко. Ненавиджу переїзди, але що поробиш, буду зараз все це потихенечку тягати на 2-й поверх і потім поїду в село за 2-ю ходкою, за Наталкою, собачкою нашою, Аською, ну і все. Давай. Самольоти, авіашоу. Чудо відеомонтажа, і у нас нова резина з Гулі, яку ми привезли з Австрії. Ще раз, от сюди собі можеш назад кинути, за сідушку. От, знову загружена машина просто по самі помідори, і тут під дахом, і ось ще акордіон. Прилюд теж завалений, до гори, ну це майже все. Можна сказати, 4 ходки, якщо під однією машиною, то може помістились. Ну коротше, бля, оце машина просто, ну і як продати після такого можна машину, а? Це ж предательство. Коротше, подивіться, яка загрузка. І в мене тут пасажирчик. От один, Степанчик, а от второй, мо бро. Ми з ним зараз будемо путешествувати, да, бро? Отбей. Йоу. Ну що, настав час показати вам нову хату. Маленька, але своя. Ладно, жартую. Такий я шутник, піздець. Сьогодні наступний день. Дівчата розбирають речі. Ми перевезли, ну можна сказати, все. Тому що залишились там якісь дрібниці і залишився мій салон, бо я ж знімав задні сідушки. От, бачите. Але у Наталії ще буде робота там в новому таргу, в селі, де ми жили, то ми ще поїдемо. Якась царапка нова, походу. То ми ще поїдемо туди і будемо завершувати всю нашу історію з тими власниками. Бля, побиті диски, пізда. Ну нічого. Зате дешеві і широкі. Потім, коли все закінчиться, я вам детальніше все розкажу, і як наведемо порядки у цій новій квартирі, то вам покажу, кому цікава вся ця історія з винаймом квартир, скільки це коштує, як це взагалі в Польщі влаштовано. Ну, можу детальніше розповісти, але, ну, в принципі, як і у нас.
За виключенням того, що деякі власники думають, що українці, ну, можливо, вони так думають, супер якісь тупі і намагаються нас, ну, типу, наїбати якимись такими речами, ну, які просто викликають, типу, недоуміння, знаєш? Ну, типу, ти так сидиш і думаєш, ну, це що, серйозно? Історія, яка от в фарбах може розказати, про що я маю на увазі, коли у нас зламався холодильник, нам привезли другий. І, звичайно, ми його увімкнули, поїхали, там нас не було, типа, можливо, цілий день, можливо, там два дні, десь ми їздили. Коли ми приїхали, ми побачили, що він не працює. Світить, а не гріє, не холодить. І ми пишемо нашій власниці, що, типа, холодильник не працює. Знаєте, яка була відповідь? Його треба увімкнути в розетку. От так от поляки думають, що українці такі якісь. Тому зараз я вам покажу машину. Оце новий містяк. Тут діти будуть гратись, бачити і розуміти, що треба робити в цьому житті зі своїми машинами. От такі справи. Хеллоу, пацики! Це вже наступний день. Вчора ми останній раз перевозили речі, забрали все з нашої старої квартири, віддали ключі. От, сьогодні там їздили перший раз на нову працю до Наталії, на нову студію. Я ввечері вирішив виїхати помити машину, хоча б попилососити, бо, типа, салон був завалений говном. Що вам сказати? Переїзд, звісно, це завжди. Люди, які знімають квартири на протязі декількох років і переїжджали разів 5, вони мене і більше. Ви мене зрозумієте, бо ці приколдесні хазяїва, власники, вони, коротше, всюди однакові. Задатки, перерахунки і проча двіжуха. Тільки дай повод доїбатись. Але на новій квартирі вже розібрали майже всі речі. Зараз домию машину, дочищу, поїду на райончик, ще вам щось покажу. Добрий ранок. Що я вам хотів розказати? Отут у Вложику, коли я їхав у Вроцлав, я заїжджав до Кракова, щоб підзняти там стенцухи заброшені. Чи дріфт-грузи, чи стенцухи, ну щось таке. Коротше, збіг обставин такий, що я тепер мешкаю, ну тут за поворотом, типа, від цих машин. Ну от я вийшов пішки, тут 6 хвилин йшов, з Асією гуляю. І ці тачечки стоять тепер біля мене. Ось такий от збіг обставин. Мабуть, це не просто так, да? Так, ну що, щоб підвести підсумок нашому переїзду. Ми час від часу з Наталочкою, вона ось йде, щось думали про переїзд у місто побільше, бо в селі заїбались ми. Потім їй запропонували роботу в Кракові і, власне, ми почали шукати тут якесь житло, бо вже було трохи спокійніше, знаєте, їхати у місто, де мінімум одна людина вже буде десь працювати і менше буде стресу, щоб шукати собі працю. Квартиру реально знайти без ріелторів в Польщі. Ми знайшли за 3000 злотих. От. Проблема була тільки в тому, що ми, по-перше, коли дзвонили, одразу запитували, чи можна з собачкою, чи ні. Те, що ми українці, в принципі, це в деякому сенсі теж проблемка, тому що, наприклад, була квартира, яка нам сподобалась, але власники сказали, що вони подивляться ще інших людей, які хочуть знімати, і між нами, типа, оберуть, здається, там були поляки. Коротше, в принципі, все реально, ми знайшли квартиру недалеко від центру. По условіям, типа, все ок, навіть є посудомийка, прикиньте, пацани. От, ну і повторюсь, це все в сумі за 3000 злотих, там, типа, 2600 чи 2400 оренда, плюс 600, типа, оці всі комунальні послуги.
От, такі справи. Переїхали ми через те, що минули власники наші, присіли на іглу найобувати нас на бабки. І, як я вам розказував, да, типу, їх от таке от відношення до нас, що ми, як вони думають, зовсім тупі. Ну, прикол в тому, що, типу, перерахунок за світло за зиму прийшов, як вони сказали, на 10 тисяч злотих, що нам потрібно заплатити 5 тисяч злотих. Ми сказали окей, почали платити, оплатили їм там щось, типу, в районі трьошки. І коли ми сказали, що ми з'їжджаємо, вони сказали, типу, спочатку сказали, що залишаєте нам... залишаєте задаток, платите ще за наступний місяць, з'їжджаєте. Ми сказали, типу, fuck off. Ну, в ітогі заплатили 1500 злотих, тому що там почала качатися тьолка, ну, бабка, що, типу, у мене там знову прийшло 3000 злотих за світло. Коротше, можливо, це комусь допоможе. З поляками рішайте питання так. Все, що написано у вас на лісточках, от так і працюйте, того і вимагайте. Все, що вам будуть насипати, ну, це такий розвод, знаєте, рівня, типа, не знаю, типа, скинь мені гроші на карту, я, правда, тобі верну. От так от. Коротше, такі справи. Ну, а тепер у нас, в принципі, прикольне таке подвір'я, отака от прикольна машина, отака от прикольна Наташа. Підписчики, мальчики, це кадр для вас, вона спеціально підняла кофточку. Ну і все, такі діла. А, і це от я вже йшов, тільки що Наталі переспросив і вирішив дописати. Обов'язково на все у вас повинні бути лічники. На все, і фотки от всього, царапінка. Ні царапінка, нічого не удаляйте на випадок, якщо ви шукаєте, типа, житло собі в Польщі. Ну, коротше, будьте начеку, бо в самий неожиданий момент європейці захочуть вас наїбати. Коротше, сім'йо, мене може бути погано видно, бо зараз вечір п'ятниці, і ми, значить, виїхали на краківські нічні гонки. Як тут це відбувається? В інстаграмі там оцих організаторів з'являється сторіс, де вони пишуть місце, де можна отримати код. Ти приїжджаєш на це місце, отримуєш код там від якихось людей, я не знаю, зараз побачимо, як це виглядає. От, і цей код вводиш на їх сторінці, типа в інтернеті, на їх сайті, і отримуєш локацію, де будуть гонки! Ну, коротше, ми вирішили поїхати подивитися, як це виглядає. Йоу. Коротше, це, типа, заправка, і сюди з'їжджаються на всякі тіпочки. І тут десь якось треба зараз буде отримати код. Коротше, трохи більше машин, там одна стенцуха Audi під'їхала, ну, поки нічого цікавого. Що, ми отримали другу локацію, це десь трохи тут за містом. Якась там заправка, парковка, можливо, якась фабрика. Як сказали, то тут, типу, вони з'їжджаються, обговорюють якусь траву. Блядь, якусь траву. Якусь трасу. І ганяють, типу, не по прямій, а по якомусь там, типу, кільце, там щось, чи спринт якийсь. От. Ну, ми, звичайно, ганятись не будемо, просто подивимося, що це взагалі за двіж. Ну от. Щось може буде цікаве, я вам підзніму. Коротше, пацани, ну типа, це піздець, типа, все як будто супер нелегально, а насправді ми просто приїхали в село до якогось торгового центру. Там по путі було куча мусоров. Одного типа приймали і просто стояли тачки мусорські. Я не знаю, що типа вони тут збираються, ганяють чи ні. Ну, поторгувати єблетом на BMW, ми приїхали. Ну, щось зняти, я не знаю, що вам тут зняти. Щось там дропнуте, поло. Ну, це такі, поняли, типу, гоночні машини. Воно інсигнія така на діфузорчиках. Ну, щось я зараз пройдусь, вам підзніму. Так, подивіться, по-перше, номера Себек. Мабуть, українці, чи не знаю. От дивіться, яка інсигнія. Блін, я сподіваюся, що буде нормальна якість, на ніхуя не буде видно. Коротше, типи таке.
Я думав, тут буде, знаєте, зараз вообще типа ограблення фур з відіками. Да, харківський візард був поярче. Ой. Розказую прикол, тупо почули мігалки і реально як в форсажі, тупо всі збираються і починають вйобувати кудись у різні, сука, сторони. Блядь, це вообще прикол. Єбать, а де, з якої сторони хоч? О, там ззаді пиздец, літука. Єбать. Ну, документи забрали. Чекаємо, сидимо. Да. Не дуже бажана зустріч з поліцією, бо, по-перше, у мене український вже просрочений вогнегасник. По-друге, у мене на жопі різна резина. По-третє, все перевірили, заставляли там всіх пібікати, мігати фарами. А чувак каже, то є з України, то є з України, і у мене, блядь, ну, кнопки, бачите, нема. А вони сказали, що, типа, добре, перевірили всі документи і віддали. Це приємна новина. Неприємна це, що Тарік, який з нами був, він без прав поїхав кататись. І зараз йому сказали, якщо я не привезу, типа, права, то в нього відіжмуть тачку. То ми їдемо до нього додому, ще забираємо права, привеземо сюди. Ну, типа, козій двіж, приїхали, тупо постояли на парковці, всі почали розбігатись, коли почули копів, а копи наїхали на торгівельний центр, просто, типа, там, 6 машин, отак от перекрили всі дороги, і всіх подряд, тупо, падуть в трубочку, щось там, блядь, помігать лампочками, короче. Таке, таке, європейська поліція, ну, нічого. Короче, що вам сказати, пацани, козій двіж. Вообще, Тарік поїхав на вуличні гонки і проіграв 250 злотих поліцейським. 200 за те, що не було трикутника, і 50 за те, що не було з собою прав. Я їздив додому до нього, щоб забрати права. Нас подивились, все окей. Короче, більше ми на таку шляпу не поїдемо. Що, пацанчики, всім привіт! Хотів вам показати, як я сьогодні полірував багажник. Тут охуєнно, бачите, блистить. Наверно, ніхуя не видно, а тут не блистить. Я так половинку здіяв. Ну то похуй! Бо я тільки що виїжджав, блядь, я дорвав собі нахуй, блядь, колектор, походу. Вообще, я розстроєний. Просто послушайте цей, блядь, хот-рот. Мощь, да? Просто мені на такому, блядь, соромно пересуватись по городу, отвечаю. Фу, блядь, буду думати, що просто українець долбойоб якийсь їде. Як я взагалі не переварюю ці громкі вихлопи, це піздец. Ну що, пацани? Короче, як виявилось, тут не видно, од'їбав колектор. От там, от бачите, я нахуярив, типа, холодної сварки. На стик. Ну, побачимо, що буде. Але, ну, сподіваюся, що, типа, тимчасове рішення. Немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Але, може, так поїжджу і буду шукати собі новий колектор, бо він там варений, типа, із-за того, що низька була. Туди-сюди його тіліпало і прямо на флянці, типа, відірвався. Клас. Ну що, братва? Польська сперма в тюбіки зарішала проблеми з вихлопом. Стало тихіше. Я думаю, що це тимчасово, бо я там, типа, наміряв, ну, от так от мізинчик залазив. От. Буду шукати тепер колектор. Ну, якось це все міняти. Мені просто, щоб туди залізти, треба зняти захист. Ну, поки що в планах так. Я зараз поїжджу. Якщо воно сьогодні не розвалиться, то, може, завтра я на ній вийду. Але взагалі думаю, що поки поставлю, поки я це не зроблю, щоб, коротше, це десь не трапилось у місті і мене не схапали копи.
От. Ти ще й резину треба, коротше, мабуть, да, поставлю, як от є, зроблю це, куплю, поміняю резину і потім вже буду кататись. Приветик, мої солоденькі любителі стенс всякого говнища. Зараз ми з вами будемо во дворі знімати колектор з цієї автомашини. Купив я собі трубу, вона виявилась від Е46, М43, 318, але Е46 і флянець там відрізняється. Тому я буду знімати свій і думати або міняти, ну типу, або його заварити, або пошукаю ще інший. Дякую, що дивитесь, підписуєтесь і ставите лайки. Привет! Привет, подписчики! Треба по-любому щось підложити, а то так я очкую туди лізти. Бо не хочеться вмирати під навіть не низькою машиною. Привет, відеоблог. Нічого не виходить, не буде видно. Коротше, на захисті 1 вольт ніяк не відкручується. Він, походу, на 16 чи 15. Який в самому низу майже увесь почесаний, ну і ніяк ні головкою, ні ключом, треба якийсь газовий ключ мощний. А без зняття захисту взагалі не можу долізти до колектора. Класно, взагалі, такий радий. Блін, така кльова автомашина, блін, оцей контент взагалі, пацани, для вас. Ох, пиздец. Ну що, мазафака, нічого взагалі не видно. Я зняв 4 гаєчки на колекторі. І тепер осталось там десь зняти всередині, зараз побачимо. І буде хот-родінг. Ну, все, як мені посоветували. Набив туди-сюди, заліз, чик-пик, прийшов мужик, почав тут з нами розмовляти. Каже, блін, хлопці, які у вас файні самоходи. Ну, коротше, все чітко, все. А, що? Зажало. У нас тут маленький факапчик прийшов. Ну, нічого страшного. Бомба, получилось. Ну що, зараз буде гонка. Коротше, що я вам хотів сказати в завершенні цього відосу. Пацани, клацніть лайк. Для вас нічого не поміняється взагалі, але YouTube зверне увагу, що вам це зайшло. Одна з 5 або навіть з 10 людей під відосами лайкає. Давайте по-братськи, щоб я не забивав болт на цю херню. Дякую вам за перегляд, особливе от таке мощне дякую за репост. І спеціально для вас зараз я заведу ненадовго машину без колектора. Все, всім пока!